за край, Миля каже, бувайте! Ну, хто вас тост проголошує? Тост? Так. Так. Я пропоную. Не пропоную. Будьте за наш чудовий ансамбль, за наших керівників. Це був добре. Далі раз. Гарний звіт на концерті і завтрашнього концерту. Я хочу побажати нам всім мріянам здоров'я в першу чергу, наснаги і неповибиваних колін. Саме основне, щоб ми мали наснагу і здоров'я до танця. Тиждень і бачу вас частіше, ніж свою маму. І взагалі я слухаю вас більше, ніж свою маму. Я вам бажаю вчених учнів, вчених вихованців в світі України, які будуть мріти. Ми дуже всі вдячні, що ми так всі гарно на чолі з вами згуртувалися. Ну і як всі казали, нам був дуже гарний концерт, був чуйний концерт. Ну, мабуть, це є те, що наше, це що мрія, тому що ми дружимо тут так всі, що я сама в шоці. Наскільки я знаю, в інших колективах такого немає. Ну, мабуть, це є мрія. Ну, за нас тоді. Всього вам найкращого, виключно здоров'я і дійсно, давайте зустрічатися частіше і нехай ці ювілеї будуть як традицією, бо нам треба вас всіх наслідувати. Це круто, ви молодці. Найкращі роки молодості, які ви проводите разом. За молоду мрію! Ура!